дань від аналітиків Інституту вивчення війни про те, що росіяни збираються створити 15-кілометрову буферну зону. Наскільки вони можуть бути реальними, які в росіян є спроможності і ресурси на кордоні із Харківською областю? Ну, справа в тому, що це питання, розумієте, Харківська область, вона завжди буде під загрозою, тому що це північно-східний фланг. Наші – це можливість для ворога здійснювати флангові операції і атаки. Мотиви і мета цих флангових атак і операцій, так само, як і кількість військ, сили, засобів, які вони можуть залучати, можуть різнитися і бути різними. Тобто, ну дивіться, перша мета яка – сковувати наші сили і підрозділи, аби ми не перекидали ці наші сили для підтримки наступальних дій або оборонних дій на сході, на інших напрямках. Для цього їм потрібно говорити про те, що вони зараз почнуть якісь операції, чи то з буферної зони, чи то з іншої. Звичайно, на цьому тлі вони будуть підтримувати таку риторику. Другий момент. Коли їм потрібно відволікти або спробувати відволікти наші підрозділи, як було під час ведення наступальних дій на півдні минулого року, від напрямків основного удару півдня, так там Мелітопольського і Бердянського, вони знову ж таки що робили? Скупчували, накопичували війська на Луганщині і на північному сході Харківщини, спробуючи наступати на Куп'янськ. Я хочу нагадати, ми вже проходили це у 2023-му активно, тому що навіть оголошувалася евакуація людей звідти, і ситуація була загрозлива, така, що ворог може здійснити прорив. Вони накопичували там сили. Тоді мета була в тому, щоб не дати нам наступати на півдні. Зараз у них включився інший момент про те, що треба там діяти, захищати Білгородську область там і так далі. До речі, це ж у них небезпідставні, скажімо, твердження, тому що одним із напрямків удару, тепер я скажу для нас, і стабілізації флангу, завжди може бути Білгородська область і завжди може бути північний схід Харківщини. Тому що це наш фланг, який треба захищати, стабілізовувати і створювати окупантам там проблеми, в свою чергу. І, наскільки мені відомо, навіть плани деякі розглядалися і обговорювалися про те, що вони ще обговорювалися навіть на початку 2023 року і потім влітку, що український контрнаступ може розвиватися не тільки на південь, а й на північний схід з метою розтягування лінії оборони ворога і з метою фактично сковування вже їхніх підрозділів на тих напрямках, де вигідно нам. Тому вони, скажімо так, завжди так само остерігаються того, тим більше, коли побачили рейди в Білгородську область успішні, доволі такі успішні, удари по військових об'єктах ворога на території Білгорода Білгородської області, коли вони не змогли захистити Шебекіна, і власною артилерією його стирала з лиця землі реактивною, думаючи, що там українські війська. Тому вони постійно, от зараз знову ж таки, почали кричати про те, що Україна може готувати якісь дії, там боятись і так далі, і так далі. Плюс, видно, що у них зараз є певні напрямки основних їхніх наступальних дій. Це Донецький напрямок, це Авдіївка, це так само і не тільки Донецький, а це і Бахмут. Ну, тому вони там наступають, і їм треба відтягувати наші сили на північний схід. Плюс їм дуже важливо, щоб інші наші бригади здійснювали прикриття державного кордону з Росією не тільки, посилене прикриття не тільки в Харківській, а й в Сумській і Чернігівській областях. Саме тому і Сумську область, і Чернігівську прикордонні населені пункти, які знаходяться на кордоні або неподалік кордону з Росією, ворог обстрілює постійно мінометами або артилерією, ну або там застосовує свої безпілотники, намагається. Ось мета таких, власне, дій. Але загалом до всіх цих сценаріїв українські сили готові. Те, що я от зараз про них розказав, це, в принципі, означає, що вони всі аналізуються в різних середовищах, про них говорять, думають, як протидіяти, відповідні заходи вживаються. Я думаю, що для того, аби заспокоїти ситуацію, щоб вона не набувала збурення, цей напрямок відвідало, ну, практично наше все військове керівництво, яке є, і там побували і головнокомандувач Збройних сил, і міністр оборони, і командувач сухопутних військ,
начальник Генерального штабу, провели відповідні наради. Заходи, я думаю, вживаються. Мені відомо, що заходи вживаються для того, щоб відбувати ці атаки. Ну і як наслідок, на виході результат такий, що, в принципі, знову ж таки, Росія не може взяти Сіньківку, населений пункт, хоча ну, доволі таки інтенсивно ведуть там бойові дії вже не один місяць. Але я розумію прекрасно, що ми маємо готуватися до того, що ворог може там пожвавити певні дії, аби створити ілюзію, що вони здатні наступати по багатьох напрямках, робити це ефективно. Але основна мета таких дій – це далеко не захоплення Харкова, вони цього зробити не можуть. Основна мета цих дій – відтягування наших угруповань військ, сковування їх там і розтягування максимально нашої лінії оборони з метою, коли вони, як думають, розтягнуть наші оборонні рубежі, пошуку шпарин або вразливих місць в нашій лінії оборони, куди можна буде, ну скажімо так, прорватися і вийти в тил нашому угрупованню. Ось це основні ризики, і ось це для чого ворог це робить. З тактичної точки зору, зараз російські війська сконцентровані на Куп'янському напрямку, на тому, що вони шукають місця, де можна форсувати оскол на фактично рубежі окупованої території, території, яка контролюється українськими силами, для того, щоб вийти фактично на правий берег і звідти спробувати просуватися вже так само по лівому і по правому берегу. Тобто це з тактичної точки зору, на чому вони зараз фокусуються, раз. Друге, на чому вони фокусуються, це спроба прориву в районі населеного пункту Сіньківка. Ось, власне кажучи, те, куди спрямовані їхні основні, скажімо так, напрямки удару. А Харківський напрямок і Слобожанський напрямок, два цих напрямки, там ситуація контролюється українськими силами оборони в повному обсязі. На території Білгородської області збільшення чисельності російського угруповання не виявлено, як і в Курській, так і в Брянській областях. Ну, це не значить, що в разі, якщо ворог буде прагнути, це не може змінитися, це станом на зараз. Але, звичайно, що якщо я не виключаю, що вони можуть дещо свою військову присутність наростити, щоб ну, спробувати ще більше тиснути і витягнути наші сили саме на цей напрямок. Хочете з вами поговорити про от, нову статтю у виданні The Wall Street Journal. Зокрема, там зазначили про те, що український контрнаступ, вкотре його проаналізували, що він не був успішним. Зараз наші сили оборони зупинилися, просуваються вони досить складно, а там, де просуваються, мають втрати. І, відповідно, також в цьому ж таки виданні зазначили, що Україна вона вже давно могла нібито розбити Путіна, проте Захід таку можливість прогавив. От як ви оцінюєте такі заяви і взагалі такі публікації? Це певний такий тиск? Чи це якась оцінка реальної ситуації? І навіщо вона тоді? Тому що багато дуже вже говорили про український контрнаступ, з різних точок зору розглядали, і знову нова стаття. Ну, це ж питання сприйняття, розумієте? В тому числі, як це сприймається і в нас в суспільстві, вся думка, яка подається в західних виданнях, нас обов'язково сприймається виключно як єдина правильна, або єдина така, яка базується на більшості фактах і аналітиці і так далі. Але при всьому тому і там іноді можуть помилятися, хоча, знову ж таки, вільні медіа, вони в вільних країнах можуть користуватися і мають користуватися правом свободи слова і писати те, про що вони вважають за потрібне, зрештою. Ну, чи це нам подобається, чи ні. Я прихильник так само такої точки зору. І, зокрема, щодо України, звичайно, і з певними обмеженнями, які стосуються безпосередньо там певних бойових дій там, і так далі, щоб це не подавалось ледь не в режимі реального часу, а враховувалися побажання військових. Тобто з певними обмеженнями. Ну, от вони пишуть, оцінюють. Зараз доволі таки популярна тема – розбиратися, оцінювати, що ж пішло не так. Різні версії висуваються, що західної допомоги було обмаль, або вона невчасно прийшла, що зволікали і довго не постачали зброї, і як наслідок це дало можливість окупантам укріпитися, що потім наступний момент, що
Десь, скажімо так, українські сили і такі публікації були, в тому числі наступали і на Бахмутському напрямку, а треба було сконцентруватись тільки в одному напрямку удару, Мелітопольському і так далі. Публікації і версій насправді безліч. І я думаю, що так і буде надалі. Єдине, що я не зовсім розумію, іноді деякі, от в мене виникають власні думки. Це в жодному випадку не там критика, тому що, знову ж таки, журналісти пишуть, і вони мають право писати так, як хочуть. У мене є власні думки і певні, скажімо, коментарі, те, що називається, чи листи до редакції, як це прийнято в деяких міжнародних ЗМІ. Проте, коли я бачу, наприклад, як дві статті вийшло «Нью-Йорк Таймс» і «Вашингтон Пост», здається, з різницею там близько двох тижнів, як вони описали ситуацію на лівобережжі Херсонщини, що українським військам важко, і важко пересуватись через Дніпро, форсувати і наступати, і так далі. Ну, вибачте, а яка тоді, що пропонують представники цих поважних видань? Не наступати, тобто не вести бойові дії, зупинитися взагалі? От яким чином, я би хотів знати рецепт, як можна воювати так, щоб було зовсім легко, все дуже просто і, на жаль, скажімо так, не передбачало жертв. На жаль, таких способів не існує. Є способи мінімізації втрат, і вони застосовуються. Але щоб це виключити, це складно. І коли я, наприклад, читаю ці публікації, у мене, які не містять рекомендації, що ж робити далі, у мене запитання. Тобто констатація факту, що війна передбачає втрати і жертви. Так ми це знаємо. Так для того, щоб мінімізувати втрати і для того, щоб швидше закінчити цю війну, ми ж звертаємось до Заходу, що дайте нам зброю, дайте нам ресурс це зробити. Сьогодні президент України Володимир Зеленський в Литві абсолютно правильно сказав, що а що ми хочемо війни, що ми не розуміємо, що війна – це погано, що в війні немає нічого корисного, доброго і хорошого. Ми, звичайно, це теж розуміємо, ми зацікавлені її закінчити, але закінчити на умовах справедливого миру, власне кажучи, з деокупованої території з виведеними російськими військами. Тому, підсумовуючи західні медіа, можу сказати, що пишуть, будуть писати. В мене є своя версія. Я вважаю, що контрнаступ був невдалим в частині того, що ми не змогли реалізувати плани, тобто звільнити окуповані території. З точки зору того, що ми не дали розвинути російським військам масштабний наступ, як вони хотіли це зробити, він вдався, наш наступ. І з точки зору того, що ворог поніс значні втрати і виснажив певні ресурси, він теж був вдалим. Тобто із трьох пунктів два пункти були вдалі, але звичайно, що основне звільнити території не вдалося. Ну так ми це бачимо, ми це розуміємо і надалі треба, зробивши висновки, оцінивши, про це, до речі, говорив головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний на брифінгу, він сказав, що українські сили оцінюють, що було зроблено, як було зроблено, і 90% із того, що було, воно усувається або виправляється. Тобто, ну, є оцінка ситуації, є робота, ніхто не каже про те, що все було ідеально, все було так, як треба, ми це все розуміємо. Але далі йде оцінка, далі йде, скажімо так, робота з нашими партнерами для того, щоб спробувати здійснити інакше. Але, вибачте, ми робимо висновки, ми усвідомлюємо, чи роблять завжди висновки партнери, тому що ми зараз знову входимо в ту ж саму ситуацію, яка була у 2023 році. Зверніть увагу, ми обороняємося на Сході, рік тому це був Бахмут, зараз це Авдіївка, основний напрямок удару російських військ. І при цьому ми не чуємо про пакети допомоги додаткові, масштабні, яких прагне Україна. Вони будуть, але вони будуть знову ж таки на коли? На літо-осінь 2024 року. І ми тоді маємо, і до тих пір фактично ми маємо, ну, скажімо, утримувати перспективні напрямки для ведення наступальних дій. Ну, наприклад, той же плацдарм на лівобережжі Херсонщини. Тобто важливо, щоб на висновки decision makers, мейкерами на Заході робилися з цих публікацій, аби не допускати тих помилок. Неважливо, з якого боку і хто в них винен, це можна дуже довго розбиратися. Але просто не допускати і зробити цього року, наступного року інакше і отримати кращий, ефективніший результат. Пане Олександре, я вам дуже дякую за цю розмову. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень.